У ці хвилини триває голосування за півфіналістів шоу СТБ «Україна має талант». На знімальному майданчику працює наш кореспондент Володимир Заводюк. Він на прямому зв'язку зі студією. Вітаю, Володимире. Як сьогоднішній півфінал? Прогримів? Таню, привіт, я тебе теж вітаю. Шкода, що ти не тут. Третій півфінал виявився запеклим, як ніколи. І ти знаєш, дуже ризикованим. Вперше на сцені головного шоу України «Відкритий вогонь». Доки в етері новини, у знімальному павільйоні кипить робота. Аудитори зараз рахують ваші голоси, прибиральники миють нашу сцену, а от гримери творять дива. Попереду нас чекає шоу результатів, другий шанс для тих, хто не потрапив до 50 найталановитіших в Україні, а також виступ дівчини, яка, я певен, вже за місяць порве всю Україну. Український голос на Євробаченні. Дівчина із чоловічим ім'ям Альоша завітала до нас підтримати учасників. Альошу, привіт! Як тобі? Наші таланти? Україна має талант? Да, Украина, безусловно, имеет талант, я бы сказала, не маленький, потому что умеет удивлять, умеет всегда быть отдельным особняком, и это классно, не повторяется, всегда думаю, что это свое новое, свежее, и самое главное, что молодые, креативные, сами придумывают, сами все делают, сами постановки делают, сами шьют костюмы, сами вот все создают, это классно. Самые творческие люди вот собрались сегодня здесь, я всем хочу пожелать удачи, всем хочу пожелать хорошего настроения, уверенности в себе и развивайтесь дальше. Берегите свой талант и пусть Господь помогает вам. Для тебе це життя дуже знайоме. Зовсім нещодавно це була звичайною дівчиною зі звичайним життям і теж ходила на кастинги. Ну, был один разок я на кастинг пришла. До этого я участвовала в конкурсах, фестивалях. Я уже давно в шоу-бизнесе. У меня есть с партнером своя студия звукозаписи с Вадимом Лисицей. Мы работали уже очень много с разными артистами. Уже 8 лет я в городе Киеве. Как бы уже давно варимся в этой каше. Поэтому я могу сказать, что я очень хорошо знаю шоу-бизнес и... Просто, не знаю, наверное, подарок судьбы, Господь Бог увидел труды, увидел, что мы стараемся всей душой и сердцем открыто по-настоящему вот дарить свое творчество. И есть на земле добрые люди, которые справедливо оценивают, и спасибо им огромное. Алеш, в чем твой талант? Я не знаю, в чем мой талант. Есть иногда бывает связь с космосом, да, ты садишься, пишешь стихи, мелодию, создаешь песни, все это из тебя льется, и ты вот не можешь жить по-другому. Сцена — это твой дом, и это моя жизнь, это на первом месте для меня, поэтому я могу сказать, что мой талант, наверное, в людях, которые верят, которые слушают, которые дарят тебе свою энергию, которые просто любят тебя, и ты отдаешь им все вот на корню. За лаштунками ти мені обіцяла, що заспіваєш декілька акордів «Sweet People», якою співатимеш на Євробаченні. Давай зробимо? Давайте. The message is so true. The end is really near. All these feelings take me down. It steals the things so dear. Дякую, дякую. Ти точно маєш талант, Альош. Удачі тобі на Євробаченні. Дякую. Це була неперевершена співачка Альоша, а ми, я сподіваюся, продовжуємо дуже і дуже запекло голосувати. Номер знайомий, він вже на екрані, це 7766. Відправляємо свої смс. І зараз я нагадаю, що, за кого та куди ми разом з вами надсилаємо. Дивимось. Український фольклор у виконанні «Конкорду» – це одиниця. Там сиділа пара голубів, сиділа пара. Його звуть Вагран, йому 9, і він робить неперевершене шоу. Голосуємо. Двійка. Дивокуватий, замріяний і не схожий ні на кого Євген Бережний має сьогодні трійку. І ми вже її набираємо і відправляємо. Шкільний вчитель, механік та майбутній, уявіть, металург. Тріо Денсер має четвірку сьогодні. А ти
Її не зломила хвороба. Вона на сцені головного шоу України. Ганна Буцик так співає, п'ятірка. Як мені несколько часов прожить. Вазь на велосипедах. А хіба таке можливо? Та, кажуть хлопці із BMX Flatland. І скрилась із глаз. Мусила його літати, Владислав Дробинко. Відправляємо щасливу сімку. Їй всього 9, але хіба для леді вік має значення? Ні, немає. Валерія Симулик. Голосуємо. Агроном з неперевершеним голосом В'ячеслав Корсак. Яскраво, непередбачувано і дуже захоплююче. Істфаєр зробив шоу під номером 10. Голосуємо, голосуємо і голосуємо. Це були кращі кращих. Звичайні люди зі звичайним життям, які не побоялися одного дня прийти на кастинг головного шоу України. Тепер така нагода є у вас. Адже СТБ оголошує третій сезон шоу «Україна має талант». Перше місто – це Полтава, 27 травня. Не прогавте, Таню. Дякую, а це був Володимир Заводюк, який працює на майданчику шоу «Україна має талант».